Місто Южне знаходиться 40 кілометрів східніше від Одеси, березі Чорного моря. Таке собі посеред степу житловий мікрорайон. Плац спорту, в якому грає баскетбольна команда «Хімік». Станція метро. Темно сей. Багато будується нових будинків. Означає, що місто тут живе. Робота в місті моя є. Нова земля. Веселка і море жила я. Добре тут там, де нас жила. Не посали таке. Тобто на цю лавку краще. Вони теплої води. А моє тіло хто плюс 40 захистить. Всі права білі хтонути. Тонах теплої води півня. Твоє тіло принесу теплі люди співня. Немає транспорту, маршруток, крім таксі, іншого громадського транспорту немає. То люди ходять пішки, містечко невеличке, центральна вуличка, яка плавно перетікає в степ. І чайок зграє, і з роту стапурає. Зрозумілі слова, як два плюс два, як два, я сам не знаю, як уникати ті реки, припливи під двері покажуть останні сиї. О, така ось кулька. Де сховати степу тітись? Теплий мор з придихом наші видумані діти. Міть бути тиху на краю. Материка, ти була така, ти була така. Зрозумілі слова, як два плюс два, як два, я сам не знаю, як уникати ті реки. Припливи під двері покажуть в останні сиї. Дати батона. Суть ти за день, свої бетоні, суть ти, а день.
благоговоління. Люди такі сотням в тандемі зі своїми підсотками з третього сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Пошила любов на людей, на котів, а пошила усіх, я люблю котів. Хай люди, такі соти, заде свої бетонні соти, яде, шикуватись, сохнути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотням в тандемі зі своїми соткам з третього сьомого.